Моя ціль на 24-й рік – це пройти трекінг до базового табору Евересту. В горах я відчуваю себе найщасливішою. Я цього року пообіцяв собі здати сертифікацію AWS, Amazon Web Service. Вирішив поставити перед собою такий виклик, я трохи цікавлюся хмарними технологіями. Пробігти марафон. Для мене це важливо, тому що як в дитинстві в мене було звільнення від бігу. Щоб пробігти марафон, мені треба в 6 разів покращити результат. А я на наступний рік дуже хочу потрапити на гру на домашньому стадіоні Далласських ковбоїв, який буде в Техасі на стадіоні AT&T. Я завжди любила собак, завжди хотіла вівчарку. Я розумію, що мені дуже не вистачає знань, щоб комфортно з ним гуляти. Наступного року я таки планую закінчити школу службового собаківництва. В наступному році моя мета – це стати чемпіоном України з Ultimate Frisbee. В цьому році я отримав бронзову нагороду разом зі своєю командою, а в 2024 році моєю метою є виграти пляжний чемпіонат України і отримати золоту нагороду. У 24-му році планую піти в село похід Карпатами. Хочу наступного року допомогти нашим силам оборони, відправити їм трошки отаких от штук. Зараз квадрокоптери на таких рамах роблять FPV з корисним навантаженням, яке прив'язане до цього дрона. Моя ціль – це навчитися грати пісню гурту Red Hot Chili Peppers Snow. Коли ти граєш, коли ти слухаєш музику, ти відчуваєш себе живим.